Страйки місцевих жителів не були марними. Ремонт дороги Красне – Усть-Чорна триває. Робітники кажуть, матеріалами забезпечені повністю. За словами місцевої влади, працюють інтенсивно. Ремонт дороги планують завершити за 2-3 тижні. Туристи обурювалися, жителі Тячівщини мітингували. Автошлях, що сполучає село Красна та селище Усть-Чорна, у вкрай катастрофічному стані. Деякі ділянки дороги були взагалі непроїзними для легкових автомобілів, що спричиняло масу незручностей. Ремонт дороги розпочався ще на початку цього місяця, проте через заморожені кошти його призупинили і відновили вже 18 вересня. Тендер був виграний фірмою румунською «Трамеко», і вони дали на субпідряд фірма «Стік». Вони вже розпочали роботу, уклали між собою угоди. І розпочали роботи 2 тижні назад. Але на даний день роботи були мало призупинені в зв'язку з тим, що відсутнє було фінансування. І директор фірми «Стік» сказав, що треба кошти вбивати. От ми звернулися до народного депутата Сергія Петюки. Він посприяв перед губернатором Бондаренком Юсимовичем. І все продовжено. Далі об'єкти починаються далі працювати, робити капітальний ремонт дороги між селами Красна та Усть-Чорна. Ремонт роблять не ямковий, а капітальний. Працюють інтенсивно. Відновити дорогу хочуть за 2-3 тижні. Вся ділянка дороги займає 4 кілометри. Кілометр, вже більше кілометра вже зроблено, капітально буде. Це один слой, а зверху буде ще один слой ставитися. В одну ще треть. Сьогодні працюють хлопці, і в день вони багато зараз. В один день поставили 700 тонн бітуму. Щодо інших доріг Тячівського району, то коштів поки що не вистачає. Проте в планах чим швидше зробити капітальний ремонт автошляхів, що сполучають села, а в самих населених пунктах – ямковий ремонт на поточний рік. Ну, їх мало, щоб зробити всю капітальну, тому що от у мене на населеному пункті, от у Щорна і Красна, прийнято рішення зробити поточний ремонт. От ми вже поточку пів села зробили на 200 тисяч, які виділила районна рада, адміністрація. А ще будемо просити обласної ради чи адміністрації, там, щоб виділили кошти 300 тисяч, щоб робити повністю ямковий ремонт. А між селами прийнято рішення капітальні. У села Красна теж так, щоб і поточки, як і у селищі Ущорна зроблено, то теж маємо бути голова вже Красна і просити, щоб довиділили, щоб робити поточний ремонт. Між селами зробити капітальний ремонт. Але, на жаль, хочу сказати, тому що навіть і голова селищної ради Красна, вона настоює на тому, щоб їй зробити суцільний капітальний ремонт повністю села. Ну, власне, тоді постане питання зробити і капітальний ремонт селища Ущорне. Правильно, це ж одна дорога. Дорога Колочава, Ущорна, Калини, Бедевля. Тому ці суперечки не треба. Дорога почалася, і я перш за все хочу подякувати всім, хто брав участь в цьому. І народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, бо, власне, і його є підтримка, і він допомагає в цьому всі, тому що ми знаємо, що ці кошти, які є на цю дорогу, ці кошти є 13,5 мільйонів гривень. Підрядник даний, який виграв, це є фірма «Трамеко», румунська фірма. Безпосередньо ми їздили в Румунію, вели переговори з цією фірмою, щоб на сьогоднішній день ця фірма, яка є в них на субпідряді, виконала ці роботи. Місцева влада впевнена, коли будуть дороги, тоді стрімко зросте туристична галузь в селищі. Саме основне, моє бажання, не тільки моє, зробити цю дорогу якісно. Бо ми всі розуміємо, що ці кошти нам в наш регіон не дуже просто приходять. Пані Василина, жителька села, теж впевнена, після ремонту доріг красу Карпатського краю зможе побачити ще більше коло людей. В селі відремонтовано вже було 2 роки, що було добре, зроблена дорога. А там на кінці села тепер взялися усі 3 голови села сусідніх сіл. І я думаю, що за недільку-дві вони то владнають, тому що у нас прекрасні гори, повітря, вода, і всі хочуть тут відпочивати, а одна була велика проблема – як доїхати. А тепер вже, я думаю, що вони владнають за цей місяць.